Держбюджет 2022. Верховна Рада підтримала нині чорновий варіант державного кошторису на наступний рік. У ньому прогнозують помірну інфляцію близько 6% та майже незмінний курс долара 28 гривень 60 копійок. До проекту бюджету депутати вже внесли 1500 поправок і вже зарахували у дохідну частину прибутки від так званого ресурсного законопроекту, який передбачає збільшення податків, попри те, що сам податковий закон лише планують ухвалити завтра. Бюджет традиційно розкритикувала опозиція, зокрема за недофінансування соціальних питань та ледве помітне збільшення мінімальної зарплати, а відтак і всіх похідних від неї виплат, а також за відсутність подушки безпеки на випадок газової кризи, яка насувається через різке зростання цін на паливо. У владі на це запевняють, що для населення тарифи збільшуватись не будуть, субсидії платитимуть, про комунальників подбають, а от бізнесу готові допомогти хіба що кредитами. Ухвалити бюджет остаточно цього разу планують раніше, всередині листопада. Розуміючи всю складність, розуміючи зростання цін і тарифів, ми додатково спрямовуємо 4% від ПДФО на те, щоб вони залишалися у місцевих бюджетах, і відповідну частку акцизного податку для вирішення цього питання. При тому фіксуючи ціну на газ для населення і для установ комунальних держав.